Вода протікає в підвалі 34-го будинку вулиці Тернопільської Хмельницького під четвертим під'їздом. Мешканець будинку Микола Ляшко показує дірки в трубі гарячого водопостачання. Їх, каже, кілька. А от подивіться, вже тут бур'ян починає рости, стики вилялись, яка тут насищеність цього ґрунту водою. У підвалі, каже мешканка будинку Олександра Рашина, який слугує укриттям жителям двох під'їздів 9-ї поверхівки, від підвищеної вологості росте не тільки бур'ян, а й пліснява. Моя дитина алергік, ну, нежить, сильний кашель, і там вже така, виходить, калюжина капала. Мешканка Ілона Іванюк розповідає, під час повітряної тривоги людей в підвалі збирається кілька десятків. Багато здесь з колясочками. Найбільше тече під стояком, каже Микола Ляшко, який мешканці кілька років тому власним коштом замінили на металопластик. Гаряче, вже більше місяця тече воно. Я ж говорю, я замірав, підставляв відро. За 10 хвилин, півтори літри, три добрих. От, ви посчитайте, за місяць більше 6 кубів води, 80 гривень куб. Щоб вода не крапала, Микола Ляшко перекриває гарячу воду понад півсотні споживачів. Заступник директора з виробництва теплових мереж Південно-Західний Руслан Мороз каже. Не особливо витікає, вона не менше 10 років назад як ставилася. Це було самовільне втручання, я не знаю, хто там їм це робив. До нас не зверталися. Ми металопластиком не працюємо. І не працювали на той час точно. Вже майже місяць ми звернулися до тих, хто цими трубами займається, до спеціалістів, але вони спочатку шукали якусь деталь, дуже рідкісну, певно. І в мене таке враження, що в нас тут в підвалі якісь космічні технології використовуються, щоб вони не можуть знайти деталь. Рідкісна деталь, розповідає заступник директора з виробництва теплових мереж Південно-Західний Руслан Мороз, це муфта. Лопла муфта. Муфта стара, такої муфти зараз знайти практично неможливо. Наш майстер довгий час шукав там своїх знайомих. Якби це була сталева труба, питання би не виникало. Микола Ляшко, який заселився в цей будинок у 80-му році, розповідає. Вони б'ють, що це жильці за свої гроші і нанімали спеціалістів, і вони міняли стояк, бо стояки попрожавлювали. Ну, а звертатися до них – це дуже довго і нудно, поки вони щось зроблять, хоч і навіть свого матеріалу. Олександра Рашина каже, жильці здавали гроші на ту муфту. Старша по нашому під'їзду видавала деяку суму, там, по-моєму, 200 гривень на якусь цю деталь рідкісну, але не деталі, не грошей. Муфта коштує не менше 700 гривень, каже Руслан Мороз, а оскільки мешканці самовільно замінювали щось в тепломережах, то мають сплатити вартість деталі. Доки тривала зйомка, в підвал будинку не віддалися працівники управляючої муніципальної компанії. Її директор Олег Зярко на камеру спілкуватися відмовляється, поза нею каже. По сьогодні вони приїдуть, це зроблять. Уже пополудні мешканці будинку подзвонили та розповіли, майстри прийшли в їхній підвал та взялися за ремонт. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.